Затоплене метро, аварійні мости, незаконна забудова. Продовжувати перелік проблем столиці можна довго. Дуже довго. Проект генерального плану не прийнятий, проект історико-архітектурного плану не прийнятий, проект зонінгу не прийнятий. Тобто в такій розбалансованій ситуації ми розуміємо, що коли прийдуть гроші на відбудову, це призведе до ще більш хаотичної забудови. Інклюзія в Києві саботується. Замість того, щоб перекладати бруківку, столиця мала понижувати бордюри. Замість того, щоб будувати розв'язки, повинні були дублювати наземні переходи для того, щоб для маломобільних груп населення наше місто було доступне. Проблеми столиці сягнули таких масштабів, що Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування не зміг залишитися осторонь. Ми ініціюємо створення тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань Києва, з питань його функціонування під час воєнного стану. І будемо намагатись з експертами, професіоналами в галузі, представниками всього політичного середовища максимально аналізувати всі проблеми, не просто шукати відповідальних, а пропонувати рішення. Якщо рішення не спроможна сама сформувати київська влада, то ми запрошуємо її зробити це на майданчику парламенту. За ці 4 роки ми змін не бачимо. За величезним бюджетом ми не бачимо змін. Мета комісії – зрозуміти, чому зник діалог між суспільством та столичною владою. І, можливо, хоча б парламентський контроль зможе налаштувати роботу київського апарату. Строк роботи тимчасової спеціальної комісії – півроку. За цей час, кажуть нардепи, зроблять усе можливе. Надзвичайно величезна корупційна діра. Коли я чую про 87 мільярдів грошей в Києві, я задаю питання, а чому ж тоді інфраструктурні проекти десь у Львові реалізуються набагато краще і з 5-разовим меншим бюджетом? Є ідея обміну досвідом між владою міст. Адже, наприклад, у Львові проєкти реалізовують швидше і дешевше, ніж у столиці. Та чого інші населені пункти можуть навчитися у чиновників головного міста країни, відповісти складно, каже народний депутат Віталій Безгін. Я не можу назвати жодну галузь міського управління, де Київ міг би дати раду іншим громадам, прогресивним громадам України, таким, знову ж таки, як Львів, там Івано-Франківськ, чи навіть Буча, яка знаходиться поруч з Києвом.